Бронетехніка не часто фігурує під час застосування штурмових груп, але вони намагаються робити ставку якраз на авіацію зараз. На цьому напрямку вони досить потужно її застосовують, і це ускладнює нашу бойову роботу, тому що застосовувати засоби протиповітряної оборони в покерованих авіабомбах недоцільно. Крім того, ворог досить потужно почав використовувати дрони. Вони отримали ними підкріплення і посилили тиск FPV-дронами, зокрема. Але я ж вже зауважувала, що наша радіоелектронна боротьба дається в знаки і досить суттєво втручається в плани ворога. Однак коливання лінії фронту, які зараз можна бачити на моніторингових картах, вони не відповідають стратегічній втраті позиції. Тобто там місцевість дуже велика, відкрита, і відхід по лінії фронту допустимий відповідно до того, щоб забезпечити збереження життя людей. Наступного дня відбувається відновлення позиції.